Цим дахом від сьогодні починають битися серця трьох – Агенції сталого розвитку, Центру підтримки бізнесу і громадської організації «Нова економічна політика». Усі разом запевняють, за цими дверима будуть раді усім активним та ініціативним. Новий офіс ще тільки мають презентувати, а ці трійко вже за роботою. Кожен вестиме по кілька проєктів. Павло добре знає англійську і японську, нещодавно повернувся з Токіо. Окрім українсько-японських стосунків, розвиватиме органічний кластер. У нас 10 підприємств, 10 господарств, які сертифіковані. Нашим завданням є працювати над тим, щоб об'єднувати тих виробників, які вже сьогодні є, для того, щоб посилювати їхню спільну взаємодію і приваблювати нових. У цих хлопців своя місія. Я залучений до розвитку трьох напрямків, зокрема в реформі місцевого самоврядування, креативна економіка і інноваційні методи навчання. Я буду в Агенції сталого розвитку, скажімо так, як експерт, як консультант з питань IT, розробки програмного забезпечення. Таких в агенції чимало. Керівник каже, зібрали з усієї області найкращих і найкреативніших. Із Нетішина, із Славути, із Шепетівки, з Кам'янця-Подільського, Віньковець, Дражні і навіть Хмельницького. На такій платформі об'єдналися організації, фундації, компанії та ідейні лідери Хмельниччини, щоб генерувати ідеї, реалізовувати їх, відтак виводити область на якісно новий рівень. Загалом діяльність агенції буде охоплювати фактично всі напрямки – сільське господарство, економіку, стратегічне планування, розвиток громад та територій, освіту, медицину і культуру. З завтрашнього дня починається перша навчальна програма. Я думаю, що через рік-два це буде кількість залучених інвестицій в економіку і життєдіяльність. Це якість життя об'єднаних територіальних громад і кількість написаних правильних планів на Державний фонд регіонального розвитку і на інші гранти. Таких індикаторів ми собі виставляємо десь, я думаю, за 2-3 десятки. Креативний простір з картинами, зеленим куточком, територією для творчості і, звісно, робочими зонами – це офіс, а за фактом – майданчик для впровадження реальних кроків для сталого розвитку Хмельниччини. На базі агенції будуть проводити семінари, тренінги, школи, студії та інші форми спільної роботи. Передбачено і кредитний ресурс. Європейським банком реконструкції і розвитку заплановано 1 мільйон, але виключно для вивіреного, порядного бізнесу. З таким ще визначаються.